Сотні тисяч бронежилетів, касок, спецматеріали для виготовлення броні, тепловізори та дрони. Усе це великими партіями, достатніми, щоб спорядити цілу армію. У Китаї замовляють російські фірми-одноденки. Журналісти «Політіко» переглянули митні звіти і дійшли висновку. Попри західні санкції, за 17 місяців війни КНР відчутно наростила постачання товарів подвійного призначення до РФ. Зокрема, вони проаналізували, як з 2021-го змінилася структура експорту за окремими товарними позиціями до Росії та України. Цифри вражають. Росія імпортувала з Китаю безпілотників на понад 100 мільйонів доларів, у 30 разів більше, ніж Україна. А от постачання до Росії спецкераміки, що використовується в бронежилетах, зросло на 69% до понад 225 мільйонів доларів, тоді як продажі в Україну впали на 61% лише до 5 мільйонів. Вражаючо підскочив і експорт тепловізорів – більш ніж у п'ятеро, на загальну суму понад 105 мільйонів до Росії, тоді як в Україну надійшло такого товару лише на 3,5 мільйони доларів. І це не перше свідчення того, що попри задекларований нейтралітет, Пекін таки підтримує Москву військовими товарами. У березні те саме «Політіко» довело китайські компанії, зокрема й афільовані з державою, продали щонайменше 1000 гвинтівок в Росію. Юридично вони пройшли як цивільні мисливські рушниці. Відверто армійські товари китайці завуальовано називають, приміром, спорядженням для страйкболу чи туризму. Чи є змога зачинити цей велетенський китайський воєнторг? Держсекретар США Ентоні Блінкен намагався вплинути на уряд КНР, аби той остаточно не став на сторону РФ. Приїхав навіть до Піднебесної. Це був перший офіційний візит американського чиновника до Китаю за останні 5 років. Те, що Китай говорив останніми тижнями і неодноразово казав не тільки нам, але й багатьом іншим країнам, які висловлювали це занепокоєння, що він не надає і не надаватиме летальну військову допомогу Росії для використання в Україні. На компанії, що продали Росії гвинтівки, наклали санкції. Однак спинити потік нелетального військового експорту складно. Особливо, якщо там немає, наприклад, американських компонентів. Якщо вони роблять дрони, наприклад, китайського виробництва, і вони не підпадають заборони експортного контролю Сполучених Штатів Америки, з цим нічого зробити неможливо. Тому що по документах це цивільна продукція. Те саме стосується бронежилетів. Співрозмовники авторів розслідування «Політико» теж скептичні з приводу можливості вплинути на Китай. Піднебесна пристосовується, шукає лазівки для обходу санкцій. Вони роблять отакі ось речі через треті країни, якщо там потрібно напівпровідники, вони експортують. От це можна зупинити. От там нещодавно Мальдіви побачили, що там експортують. Оце, але це тільки постфактум можна побачити, що це робиться. Звичайно, що повинна бути санкційна політика. В даному випадку Україна теж повинна проявляти активність, але ми повинні розуміти одну просту річ. Ми повинні нарощувати своє виробництво. Реакції на розслідування з боку ЄС та США поки не було. Однак на Заході давно обговорюють, як зробити вторинні санкції ефективнішими та змусити компанії відповідальніше обирати торговельних партнерів. Адже компоненти європейських виробників дедалі частіше знаходять у застосованій росіянами зброї. Ольга Жидецька, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».